Із самого ранку вишикувалися черги біля банкоматів. У паніці багато дніпрян кинулися знімати гроші. Деякі банки не витримали напливу бажаючих. У банкоматах почала закінчуватися готівка. Деякі фінансові установи ввели обмеження. Наприклад, Монобанк закрив можливість знімати кредитні кошти. Работаем в обычном режиме. Главная цель – сохранность денег вкладчиков и клиентов. Кредитные лимиты временно ограничили. Сейчас решаем, как их возвращать. Наблюдаем за развитием ситуации. Після введення обмежень ситуація стабілізувалася, черги біля банкоматів зменшилися. Схожа ситуація склалася із супермаркетами та аптеками. У пориві паніки клієнти стояли у чергах аж на вулиці. Однак згодом ситуація поліпшилася, черги зникли. В цілому ж у місті значно поменшало людей на вулицях, як пішоходів, так і водіїв. Можна було побачити людей із валізами, які, ймовірно, намагалися покинути місто. Однак до середини дня ранкова паніка здебільшого припинилася. Главное спокойствие – это наша ответственность перед страной, перед нашими военными, перед президентом. И чем мы будем собраннее и спокойнее, тем легче всем будет. Не надо панике поддаваться. Мы отстоим свою Украину. И делать ничего такого опрометчивого. Вот, и сохранять спокойствие. Не беспокойтесь, все будет хорошо. Да, как бы все образумится. Нацгвардия работает, президент тоже. Думаю, все буде отлично. Зберігати спокій – це головне. І бути людиною, залишатися людиною. Значні черги зранку були і на автозаправних станціях. Однак і там вони з часом зникли, в тому числі через відсутність палива. Мешканці міста відмічали погіршення мобільного зв'язку та перебої з кабельним інтернетом. Про тимчасове припинення роботи заявила «Укрпошта». У зв'язку з введенням воєнного стану заради збереження вашої безпеки та безпеки наших працівників відділення «Укрпошти» не будуть працювати 24 лютого. Як тільки ситуація дозволить, ми одразу доставимо вам ваші посилки та пенсії, а поки будемо їх зберігати. Наразі небо над Україною тимчасово обмежено для авіаперевезень. Слідкуємо за ситуацією і будемо за потреби розгортати наземні шляхи доставки. Наразі інфраструктура міста здебільшого працює у звичайному режимі. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.